Пускаєте коляду до хати? Не чую. Тож дозвольте разом з нами заколядувати. Віншуємо вас з цією колядою, аби ви були як пташки весною. Як пташки весною, як сонце на рожі. Щастя та здоров'я дай вам, милий Боже. Курей, качок майте повно, найся водять гуси. Кури яйця продавайте на хустку матусі. Діжку сала, масла пироги змастити. А за сую коляду треба заплатити. Треба дати 100 долярів. Ще й голубці в миску. Тільки просим господаря не бийти пописку. Ні, ну можна і пописку, тільки не рукою, а пляшкою.
і кілішком із самогонкою. Як немає самогонки, то хоч дайте пива, бо хто знає, чи діждемо ще такого дива, що під ваші стріхи ми колядували і з Різдвом Христовим щиро вас вітали. Христос се рождає! Чиста діва мати дасть вам благодати. Ми з колядою під ваші вікна серденько, Син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Селіться всі разом нині, Христос родився в вінній яскині, послідній віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі, послідній віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Кожен присутній в цьому залі і кожен, хто наближає нашу країну до перемоги, з нетерпінням чекає цього історичного моменту. Перемоги добра над злом, світла над темрявою, аби кожен міг повернутися до своїх домівок, обійняти своїх рідних, зі сльозами на очах бути вдячним Богу, що зміг дочекатися цього щасливого дня. Отож, нехай новонароджений Спаситель світу допоможе нам у цій нелегкій боротьбі і дарує нам перемогу. Тож давайте всі разом хвилиною мовчання вшануємо пам'ять про всіх тих, хто віддав своє життя за Україну, тих, хто вже ніколи не зустрічатиме Різдво.
Дякую. Сумний свят і вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кросі по всій нашій Україні плач на кожнім кросі. Неси свій зір в різдвяне небо і в Господа проси чудес для себе. Ли з вірою проси, Господь почує, Він чудеса для тебе подарує. Кому ж Він дасть, якщо не тим, хто просить? Хто з вірою свої молитви зносить? Вдихнім святе Різдво на повні груди. Христос родився, радуйтеся, люди! Різдвяний цикл свят розпочинається з улюбленого всіма нами свята Дня Святого Миколая. А спомин про це свято нам проспіває найменша учасниця Оля Ботнар. Зустрічайте! Yeah.
Український народ надзвичайно багатий своїми звичаями, традиціями та обрядами. До кожного свята можна підібрати десятки тематичних пісень. Не виключенням є свято Різдва. Різдво. Святий вечір. Маланка, вертеп, Василія, Щедрий вечір, Йордан. Всі вони дуже тісно пов'язані між собою, і сама згадка про них уже наповнює наші душі невидимим теплом. Тож, разом з нами заколядуємо небо і земля. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог родився, ангели співають, зарі вітають, погрінь вітають, пастирі є грають, чудо, чудо повідають. В Вифлеємі, в Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Христос родився, ангели співають, зарі вітають, погрінь вітають, пастирі є грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І в овертепі, і в овертепі творять його волю. Христос родився, Христос родився, ангели співають, зарі вітають, погрінь вітають, пастирі їдають, чудо, чудо повідають. Три славні царі зі сходу приходять. Ладан і Смирну, Ладан і Смирну золото приносять. Христос родився, Христос родився, ангели співають, зарі вітають, погрінь вітають, пастирі є грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну Богу поклідаймо. Слава Вовишні, слава Вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, ангели співають, зарі вітають, погрінь вітають, пастирі є грають, чудо, чудо повідають. Сумне Різдво в нас, о Божий Сину, тривога й смуток в наших серцях. Благаєм нині за Україну і за солдатів у важких боях. Різдвяна зірка над ними сяє, ласка Господня між них витає. Присутність Божа їх захищає, вони країну оберігають. Молимось, Боже, владико світу, дай нам у мирі весь вік прожити. Молим, Ісусе, Тебе усі нині, дай перемогу нашій країні! Вечеря кутя
докіпає. Добрий вечір, мамо, Христос все рождає. Добрий вечір, мамо, Христос все рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боє. За рідну країну він упав героєм. За рідну країну він упав героєм. Як мав помирати, любіть Україну, та як рідну мати. Посивіла Ненька, нас стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Сльози йдуть рікою, Різдво наступає. Коляда на дворі, помоліться Богу, сіжте куті жменю, та ну мову дорогу. Бо нога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос все рождає. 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 Серці хай радісно буде, а мир і добро хай буде всюди. Зараз для вас новорічний час. Thank you.
і сум, і радість. Людство накриває, перечутіш уже надходить новий рік. А я вам щастя і добра бажаю, нехай він буде краще, ніж торік. Хай рік старий, завершиться ні в року, подякуємо йому разом за все. А рік новий – це Божий подарунок, нехай він мир в країну принесе. Бог предрішний народився, прийшов несі з небес, щоб спасти людський весь і утішився. Прийшов несі з небес, щоб спасти людський весь і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас нам народився. Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас нам народився. Ознай ми все, ангел Божий, наперед пастирям, а вчора звіздарям і земним звірям. Наперед пастирям, а вчора звіздарям і земним звірям. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо. Честь Сину Божому і Пану нашому поклін віддаймо, поклін віддаймо. Хочемо привітати сьогодні театр пісню «Прикарпатські байрактари», які приїхали до нас завітати з культурною програмою. Скажу, що на початку грудня саме разом з цим гуртом «Прикарпатські байрактари» мав можливість об'їхати крайні терени нашої країни. Це Харківська, Донецькі області, це Чернігівська, місто Батурин. І саме на крайніх точках, точці розмежування, саме вони робили концерти. Я знаю, що ці хлопці не тільки мобілізовані, кожен з них різний по професії, не кожен має по фаху освіту, щоб виступати, але скажу, що цих людей об'єднала саме пісня і служіння саме Збройним силам України. Тому дякую за гарний виступ. Хочу подякувати в їхній особі всім людям, всім військовослужбовцям, які сьогодні в лавах Збройних сил України, різні по професії, різні по віху, різні по званню захищають і боронять Україну. А нинішній день хочу подякувати всім учасникам цього концерту. Він благодійний на підтримку Збройних сил України. Особливо подякувати, і сьогодні були оплески від нашої громади, гурту «Прикарпатські байрактари», які сьогодні завітали до нашої громади. Слава Україні! Як ми чули з коментаря Зіновія Мирославовича, колектив був створений для того, щоб проїхатись по сформованих батальйонах з метою підняття бойового духу. І ви знаєте, багато було вже сказано про те, що дійсно українські пісні, пісні патріотичні, такі як «Батько наш Бандера», «Зродились ми великої години», це просто було, знаєте, і приємність, і шок. І ми бачили, як ці пісні сприймали на Харківщині, як на Донеччині, як ці пісні лунали у гетьманській столиці Батурині. Це було щось неймовірно. Коли начальниця будинку культури в Батурині сказала, що такий подібний концерт в неї в будинку культури був 10 років тому, ну це для нас була дуже велика приємність. І родилась така ідея – цикл зимових різдвяних свят. Зробити подарунок військовослужбовцям,
справжній різдвяний подарунок, програму різдвяної коляди. І була думка, як її назвати. Дійсно, що для нас саме головне? Це наша перемога. Це те, що світло повинно здолати темряву. І ми так і назвали цю програму. Світло здолає темряву. І ми з цією програмою виступили перед своїми військовослужбовцями, перед своїм колективом, виступили перед колективом Чернівецького обласного територіального центру комплектування. І коли пролунало запрошення виступити в такий святковий день на Надвірнянщині, в цьому чудовому залі, ми з радістю прийняли це запрошення, запрошення Зіновія Мирославовича, і сьогодні ми виступили. І я вам скажу так, хлопці дуже задоволені цим сьогоднішнім виступом, цим залом, який сьогодні був заповнений, сьогодні був аншлаг. Це для нас був дуже приємний аншлаг, і сприйняття нас, оплески, це було просто щось неймовірне. Дякуємо всім надвірнянцям за такий прийом, і сподіваємося, що дійсно ми будемо ще нагоду мати виступати перед цим чудовим залом, перед всіма вами. І повірте, Україна обов'язково переможе. Героям слава! Ну, я від імені колективу дуже хочу подякувати своїй другій маленькій батьківщині, оскільки я тут певний період часу пропрацював. Дуже багато знайомих, відомих і близьких лиць, які сьогодні знову зустрілися. Хочеться, щоб кожного з нас, в будь-якому куточку України, були справжні друзі, які так само тепло, як надвірнянці, сьогодні нас щиро приймали. В такій неймовірній різдвяній атмосфері ми будемо старатися зробити все, щоб наша перемога була якнайшвидше. Слава Україні! Неймовірно створив. Програма писалася практично, як в нас в армії все відбувається, миттєво, навчора. Це були ті твори, напевно, які відомі всім і які близькі всім. І ми дуже хотіли, щоб всі разом приймали участь в цьому святі Різдва. Програма створена нами спільно.